Отже, сьогодні, 14 травня, пленарний вівторок, мовне питання розблоковано. Під документом з'явився підпис українського спікера, і тепер документ направлено на підпис до президента. Верховна Рада сьогодні врегулювала статус фахової передвищої освіти. Про все це із народними депутатами будемо говорити у нашій студії. Буквально за кілька хвилин в ефірі буде програма «Про парламент», куди ми запросили народних депутатів від усіх політичних сил. Отже, залишайтеся з нами. Стартуємо вже за декілька хвилин, як тільки з'являться у нашій студії перші гості. Отже, вже є наші гості, народні депутати, які всі разом і відпрацювали сьогоднішній день, і сесійної зали вже встигли дійти до нашої парламентської студії. Це означає, що ми готові починати. Вечір добрий. Стартує програма «Про парламент». І рада представити наших гостей. Альона Шкрум, народний депутат, яка представляє позицію фракції «Батьківщина». Доброго вечора. Юрій Соловей, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». І Олег Купрієнко, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір. Говоримо про сьогоднішні рішення, які Верховна Рада ухвалила саме сьогодні. І саме головне, це розблоковано нарешті мовний закон, а саме провалено дві технічні постанови. І це означає, що сьогодні тут же в сесійній залі Андрій Парубій підписав відповідний документ, і вже інформація, що цей документ направлено на підпис до президента України. Ще до нашого ефіру долучився один народний депутат Віктор Романюк, який представляє позицію фракції Народного фронту. А тепер прошу послухати власне синхрон Андрія Парубія, який заявив із парламентської трибуни з приводу сьогоднішнього рішення. Отже, слухаємо і говоримо далі. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. Хочеться сподіватися, що ревізія не буде по жодному ухваленому рішенню, а реально багато історичних рішень було ухвалено цим скликанням Верховної Ради. Ну і говоримо, власне, закон про мову. Нарешті поставлено підпис спікера Андрія Парубія і направлено вже на підпис до президента. Пані Альоно. Ну, мені навпаки хочеться сподіватися, що ревізії будуть по багатьом проблемним питанням. Загалом у нас з економікою великі проблеми, і з тими економічними засадами, і законопроектами, які ця Верховна Рада приймала, величезні проблеми. Я сподіваюся, що бюджетна політика буде змінена. Але щодо закону про мову, щодо української церкви, щодо української армії, її розбудови, тут я думаю, що 100% не буде ніяких змін. І українське суспільство дуже чітко визначає, в принципі, ці засади. І українське суспільство своєю масовою абсолютно підтримкою руху в ЄС, руху до НАТО, руху на розвиток української мови як державної, 100% не залишає можливостей іншим політикам на цьому вигравати. Спекулювати так, брати якісь невеличкі дивіденди так, але спекулювати ні. Але вигравати вибори серйозно ні. Але мені насправді сумно достатньо за сьогоднішній день, скажу вам чесно, тому що у цієї Верховної Ради завжди є шанс показати якісь зміни і показати свою стратегію на зміни. Да? От сьогодні, наприклад, у нас в порядку денному стояли дуже круті законопроекти. Законопроекти і про розвиток місцевого самоврядування, які ми заборгували, які ми декілька років не можемо нормально ухвалити, про засади нового адмінтерустрою, про перевибори в тих громадах, де немає у нас ні сільських рад, ні мерів, ні селищних голів. Законопроект наболілий мені особисто про службу в органах місцевого самоврядування. На все це не вистачило голосів, все це перенесли. Слава Богу, що не завалили важливий законопроект про розвиток гірськонаселених пунктів, але знову ж таки його направили на доопрацювання. Його направили на доопрацювання, бо банально не було голосів. Ну і на жаль, ця рада просто має зрозуміти, що ми все одно допрацьовуємо чи там останні півроку, чи останні декілька місяців. Да? І ця рада має зрозуміти, що або вона буде працювати на зміни, яких дуже хочуть українці. Вони це показали своїми виборами президента, в тому числі, або вона буде зникати в ганьбі і йти з ганьбою. Я б не хотіла,
хотіли, щоб ця Верховна Рада, яка б вона не була, щоб вона ганебно йшла і не могла прийняти важливих рішень. Так само, як і дата інаугурації, ну пан Парубій, спікер, обіцяв насправді публічно, що ця Верховна Рада визначить інаугурацію сьогодні. Питання. Давайте послухаємо ваших колег. Мені б хотілося, щоб ця Верховна Рада все ж таки зрозуміла, що вона має показати зміни в своїй роботі і стратегічні зміни для українців. А стосовно спекуляції навколо мовного питання, вже поставлено підпис спікера. Сподіваємося, що найближчим часом отримаємо і підпис президента. Все одно спекуляції деякими політичними силами, від деяких політичних сил, так чи інакше вони залишаються. І хочеться розвінчувати ці спекулятивні заяви, от, власне, доносити глядачам, що ж зрештою ми отримали, що означає ухвалення мовного закону в Україні, буквально по декілька слів стосовно відповідного рішення. Ну, я хочу сказати, що якби ми ще 28 років тому назад ухвалили мовний закон, то в нас би багато проблем в нашій державі не існувало. І я більш ніж переконаний, що і окупації би Криму не було, і проблем на сході України, якщо б мовний закон був ухвалений вчасно на хвилі національного піднесення на початку 90-х років. Але якраз у силу цих політичних ігор, торгів і так далі, мовний закон і питання мови завжди було тим гострим питанням, на якому одні політики намагалися собі здобути дивіденди, інші навпаки. І тому я вважаю, це, ну, один з трьох, а можливо п'яти найважливіших законопроєктів, які ухвалила Верховна Рада цього скликання. Мені приємно, що я причетний до таких історичних рішень. І я думаю, що ці рішення, вони назавжди знімуть у майбутньому питання дискусій і питання отримання політичних дивідендів серед політичних сил. Хай змагаються в інших речах. Мова – це та річ, яка повинна бути зафіксована чітко в українському законодавстві. Ми більше не повинні повертатися до даного питання в майбутньому. Щоправда, дискусії сьогодні навколо цього мовного питання звучали в парламенті, знову поверталися, оскільки потрібно було технічно розблокувати процес підпису спікером парламенту документа. Відповідно, давайте послухаємо, які заяви звучали з парламентської трибуни. Міф номер один. Мовні інспектори будуть ловити перехожих на вулицях, змушувати говорити українською, штрафувати за невиконання і так далі. Хочу ще раз сказати на всю країну, що жодних мовних інспекторів в редакції закону, ухваленого в другому читанні, не існує. Це чистісінький фейк, який шириться проросійськими посіпаками. Друге, доведеться складати іспит з української мови, інакше не приймуть на роботу. Дійсно, якщо в планах є керівна посада, там президент, керівник СБУ, директор школи чи державного службовця, скласти іспит і отримати сертифікат про володіння державною мовою потрібно. Але якщо ви вже обіймаєте посаду, жодних додаткових іспитів складати не треба. Як ніколи нам потрібно зараз єднатися для становлення української державності, її розвитку і міцності. А мова і віра є тим стержнем, яка цементує нас як націю. Ми ніколи не повернемо Донбас і Крим, дискримінуючи людей за мовною ознакою. Це призведе до подальшої втрати довіри громадян до держави. Ну, такі заяви сьогодні лунали з парламентської трибуни. Все одно більшість народних депутатів, майже конституційна більшість, була за підтримку відповідного мовного закону, історичне рішення. Ну і принаймні оцінка вашої політичної сили. Ну, оцінка нашої політичної сили, моя особиста. Те, що прийняли мовний закон, це зробили правильно. Це фундаментальний закон, це основоположний закон будь-якої держави. І мовні закони приймалися. Ми ж пам'ятаємо закон Ківалова-Колісніченка, який ледве скасували, тому що там дійсно була дискримінація. Всіх критиканів і крикунів я закликаю, почитайте текст. Якщо ви знайдете там, що десь хтось когось, не дай Бог, я буду перший, хто напише зміни до цього закону, щоб це вичистити. Мовного питання, мовної проблеми в Україні не існує. Мені дуже прикро, що такі основоположні закони ставляться розмінною монетою на вибори. Мені дуже прикро. Але я радий, що все-таки ми це зробили. Не треба посипати голову попелом і казати, що ця Верховна Рада, вона усвідомить чи не усвідомить. Ми найефективніша Верховна Рада в історії України.
по прийняттю і по якості прийнятих, по кількості, по якості прийнятих законопроєктів. Може забули? Давайте нагадаємо. Всі євроінтеграційні закони, все, що можна було, ми поприймали. Наскільки легше почав бізнес працювати, наскільки могли, ми захищали. Ну, я кажу, зокрема, за фракцію Радикальної партії Ляшка, і колеги не дадуть, вибачте, збрехати, люби Божу правду. Скільки законопроєктів, які стали законами на підтримку бізнесу, на захист нашого внутрішнього ринку, споживача, економіки на розвиток, ми наприймали. Тому Верховна Рада, вона ефективно працює. Те, що вона використовується в політичних моментах, очевидна річ. Згадати? Чи пам'ятаєте? Армія, віра, мова. Чи мова, віра, армія. Неважливо. Як би там не було, скільки там Сидорчуки не розкладали армію, але вона є. І вона за гроші українського народу створена. І вона сильна. Одна із найсильніших в Європі зараз. Вона захищає нас з вами. Те, що ми прийняли мовний закон, це не ми прийняли. Це вони, які по той бік екрану, які нас дивляться, які нас делегували, обрали сюди, це вони прийняли, тому що ви нас обрали, а ми це зробили. І це перемога всієї України, всього народу. Те, що Томос отримали, це теж перемога українського народу. Ніхто б не дав Україні Томосу, якщо б тут була ворожнеча, якщо б туди були, ну, самі розумієте, про що я кажу. Але те, що це все в черговий раз перетворено в політичний піар, всі виступи, які ви тільки що демонстрували, це все є політичні ігрища і піар. Всі готуються до парламентських виборів. Нарешті сьогодні поставлена крапка в підготовці партії програвшого Порошенка до парламентських виборів. Все, армія, мова, віра закінчилась, можна спокійно здавати ключі, проводити інаугурацію і все, вперед до парламентських виборів є що доповісти. Я це обіцяв, я це зробив. Панове, а от власне тому, з приводу прийняття ухваленого закону? Я закінчу. От тому мені прикро за те, що деякі фундаментальні речі, які мають об'єднувати націю, гнебно використовуються для політичних ігрищ, для політичної мети. І оце вносить у ту долю смутку в такі речі, які мають бути фундаментальними. І вони є фундаментальними. І я пишаюсь тим, що я теж голосував і причетний до прийняття такого важливого закону. Панове, з приводу ухваленого закону з'явився підпис спікера, з'явиться підпис президента, він набуде чинності. Це означатиме, згідно закону, держслужбовці мають розмовляти українською мовою. А що стосується народних депутатів? Якщо, наприклад, народні депутати не будуть розмовляти у сесійній залі українською мовою, чи передбачена якась відповідальність? Ну, давайте я закінчу взагалі репліку, скажу про мовну закону. Дивіться, на пострадянському просторі Україна остання із держав, яка взагалі прийняла закон про захист національної мови. Навіть Росія, мені здається, його приймала 15 років назад. Я не кажу вже про країни Прибалтики. Тобто політична еліта, останнього періоду політична еліта України взагалі не усвідомлювала загрози, які несе собі оця дволикість в плані незастосування нашої національної мови. Саме Росія використовувала мовне питання для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні у 2004 році, дестабілізувати ситуацію в Україні у 2013-2014 році. І зараз ми бачимо схожий сценарій. Хочу всім нагадати, що закон Колесніченка-Ківалова був написаний в адміністрації президента Російської Федерації. Це чітко вже встановлений факт, і розумієте, інше питання, що ніхто за це не поніс відповідальність, але держава отримала. Принаймні, це рішення було скасовано Конституційним судом. Ну, це вже, розумієте, це вже наслідки, а ми втратили Крим. Але не по суті, з процесуальних підстав. Так, ну, це вже розумієте, ми входимо в іншу полеміку, але полеміка дуже проста. Нам цей закон архіважливий з точки зору захисту національних інтересів і ствердження України як держави, національної держави на європейському континенті. Все, крапка. Я сподіваюся, через 5-10 років ми отримаємо конкретний результат, який консолідує націю, консолідує політикум, який забезпечить нам захист від зовнішнього втручення. Все. Стосовно мови держслужбовців. Про держслужбовці, розумієте, я відверто скажу, це... Зокрема, на прикладі народних депутатів. Там всі вже розмовляють українською, тому що бояться російською сказати, комусь може влетіти. Я вам відверто скажу. Навпаки, я за прийняття таких нормативних актів, які будуть стимулювати людей вчитися. Розумієте, останній період ми настільки розбалансували, розслабили населення, що ми все зробимо, оці пільги, соціалка, ми все хочемо розслабити. Люди, для того, щоб бути успішною країною, треба постійно вчитися, плюс працювати. Тоді ми будемо успішною країною. Все, крапка. Пані Альон. Ну, я можу сказати більш детально щодо іспитів. Ну, по-перше, багато речей було прибрано з редакції закону. Дійсно, залишилося в суспільстві дуже багато таких страшилок, да, про цей закон. І я про це багато писала, тому що робоча група пішла на велику кількість компромісів.
компромісів. І той текст, який був проголосований, він насправді був досить компромісним. Хтось вважає, що він був навіть недостатньо радикальний. Да? Були прибрані там відношення по квотах на наступні 5 років, вони будуть змінюватися тільки потрошки на телебачення, радіомовлення. Тобто поступово. Для публічних заходів, наприклад, українською мовою проводити публічні заходи треба тільки, якщо це державне підприємство або державний орган влади. І так само по іспитам. По іспитам, на жаль, для народних депутатів немає жодних обов'язків вивчати українську мову, говорити українською мовою або здавати іспити, тому що це вимога Конституції. Це не зрада цього закону, це просто в Конституції написано, що так само, як не може бути вимоги до народного депутата мати вищу освіту, я, наприклад, особисто вважаю, що може це і неправильно. Да? Але люди мають право обирати депутата будь-якого, якого вони обирають. І румуна, і румуномовного, і польськомовного, якщо він представляє їх на їх дільниці, і без вищої освіти, і навіть без шкільної освіти. Тобто тут треба змінювати Конституцію. Для всіх інших посадових осіб, державних службовців, прокурорів, суддей, службовців місцевого самоврядування є вимога спілкуватися українською мовою і знати українську мову досконально, тільки якщо, наприклад, їх не попросили спеціально говорити мовою нас меншин, і ну, це є на території, є де ця мова є. Якийсь певний перехідний період знати досконально українську мову? Як мінімум, я думаю, що цей рік Кабінет міністрів має розробити положення, має розробити так той механізм, який буде іспит знання української мови, іспит зі здачі української мови. Я думаю, що мінімум рік це положення у нас займе, і мінімум нам треба створити, ви пам'ятаєте, спеціальний уповноважений орган, який буде цим займатися, ці іспити робити на всій території України, щоб доступ до цих іспитів був спокійний, щоб мені, якщо я, наприклад, там в Івано-Франківській області, не треба їхати, не дай Боже, у Львів здавати якийсь іспит. Тому мінімум рік на це піде, якщо не менше, і ми в комітеті будемо слідкувати саме для державних службовців, щоб це не було, як вам сказати, зменшенням або перешкодою доступу до державної служби. Тобто на сьогодні насправді іспити теж є. Якщо ви колись йшли на державну службу зараз, то ви знаєте, що ви маєте здати іспит з української мови, якщо у вас немає шкільного атестату з 5-ткою з української мови і університетського атестату з 5-ткою з української мови. Тепер, на жаль, ні шкільні атестати, ні університетські, скоріше за все, не будуть працювати, тому що, ну, на жаль, у нас є багато, особливо в регіонах російськомовних на Донбасі, є багато людей, які мають 5-ку умовну в атестаті з української мови, ніколи в житті не можуть нею розмовляти. Тому тут пішли шляхом того, що державний службовець має надавати послугу державну українською мовою, якщо я про це у нього прошу. Так само, наприклад, я приходжу у своє відділення Укрпошти, і мене бентежило те, хоча для мене українська і російська мова однаково рідні, я чесно це можу сказати. Да? У мене батько з Західної України, мама зі Східної, взагалі немає у мене проблеми з мовою, ні з однією, ні з другою. Але мене бентежить, що я приходжу в Укрпошту в Києві, і зі мною принципово розмовляють лише російською. І я про це, ну, говорила декілька разів, і зараз реформа Укрпошти це змінила. І мені це приємно. Я думаю, що для моїх дітей взагалі не буде стояти питання захисту української мови, її не буде треба захищати якимсь політикам. Єдине питання мови, яке можливо для них буде стояти, це китайської мови, тому що буде набагато більше китайськомовного середовища. Ага. Але то інша історія. Пані Альоно, ви говорите про те, що повичищали такі принципові питання, які роз'єднували сесійну залу, деякі там скаржились на те, що закон став менш радикальним. А це от новообраний президент Зеленський, принаймні представники його команди, говорять про те, що мова з батогом, тобто посилаючись на ухвалений закон, заважає органічному процесу українізації. Що думаєте з цього приводу? Чи буде новообраний президент, як він не обіцяв, переглядати там окремі статті відповідного закону? Він не може переглядати статті, він виключно що може це виступати з законодавчою ініціативою щодо перегляду тих чи інших норм діючого законодавства. Я б не радив будь-якому майбутньому президенту гратися з мовою. Це дуже небезпечні ігри. І я хочу нагадати, просто ці дискусії ми вже всі проходили. От пригадайте, скільки аналогічних дискусій було, коли ми затверджували мовні квоти на українське радіо. Казали, немає української пісні, українських гуртів, все українське радіо умре. Не вмерло. Більше того, з'явилася українська пісня. Більше того, українські гурти сьогодні можуть бути в світових чартах. Пригадайте про українське кіно. Казали, що є тільки російські серіали, що є тільки російські фільми, що в Україні немає акторів, немає сценаристів і так далі. Подивіться сьогодні і зайдіть в будь-який кінотеатр на будь-яку прем'єру українського фільму. Ви побачите, що всі кінотеатри заповнені, що українські фільми, які виробляються на Україні, користуються величезним попитом. Тому, коли ми говоримо про українську мову і про те, що ми прийняли цей життєво
необхідний закон, я вважаю, з яким ми запізнилися 28 років тому назад, ми раз і назавжди зняли цю штучну дискусію, яка, на жаль, нав'язувалась політичними силами в українському суспільстві. Якщо будь-який президент, в тому числі Зеленський, спробує знову загравати з певним електоратом, використовуючи питання мови, мені здається, що це буде дуже швидкий початок його кінця. Якщо він самогубця, він хоче таку річ зробити, будь ласка, хай починає. А але... якщо, наприклад, деякі політичні сили, наприклад, представники того ж опозиційного блоку, які постійно блокували і гальмували процес ухвалення відповідного мовного закону і технічні були постанови, щоб не було підпису спікера під відповідним документом, будуть позиватися до Конституційного суду, пане Вікторе. Пане Вікторе. Це їхнє конституційне право позиватися до Конституційного суду, і українська історія знає приклади, що знаходять які формальні підстави і позиваються до суду. Але наскільки я бачу з того процесу, що ми отримали, прийняття цього нормативного акту проходило в максимально прозорій і чесній публічній площині, з залученням дискусійних і наукових кіл, академічних кіл, і політикума. Тобто всі були учасники, всі здорові конструктивні сили нашої держави були в темі цього в розробці, приймали участь в розробці цього законодавчого акту. Плюс моя колега чітко ідентифікувала про те, що всі якісь найбільш критичні точки, вони були і болючі, так сказати, точки вони були знати для суспільства. Плюс з приводу реплік Зеленського. Зеленський, знову ж таки, якщо ми будемо реагувати, там, рефлексувати на репліки Зеленського, ну тоді ми далеко зайдемо. Чому? Тому що, людина не в політиці ще, з точки зору призначення як на адміністративну посаду. Буде президентом, тоді буде дискусія. Розумієте? Тому я бачу, ми підхопили оцей тренд, стадіон, аналізи, ми вже за реінаугурацію. Ну давайте входити в якусь конструктивну. Вже перейдемо від виборчих баталій до побудови якогось. Давайте переходити вже тоді до конкретних запитань, коли ж все ж таки може відбутися ця інаугурація. Прошу. Прошу тоді, завершимо по мовному питанню. По мовному питанню. Коли мені хтось каже, що ви там не приймали законів таких-сяких, і там не так, і там не так, я завжди кажу, назви номер статті, номер абзацу, номер пункту, де що написано. От у мене велике питання до новообраного президента. Якщо він каже, що там щось десь не так, будь ласка, Володимир Олександрович, назвіть публічно, як ви любите, у Фейсбуці чи в Інстаграмі, що стаття така-то мовного закону, пункт такий-то, абзац такий-то, де написано ось те, воно трошки неправильне, я вважаю, треба так. Оце конструктивна розмова. Все інше – популізм. Це щодо того, яким закони ми приймаємо і хто їх як критикує. Людям подобається те, що Верховна Рада погана, у нас там рейтинг низький, ми такі-сякі, все, що не приймалося погано. Я кажу, люди, а ви текст читали? Коли питаєш, де не так написано, пам'ятаєте, да? Каже, всі так кажуть, не може, тим більше новообраний президент, так казати. Те, що кажеш, не в політиці, ні. Він в політиці з того моменту, коли почав критикувати політиків, комусь підвищувати, комусь збивати рейтинги, він уже був у політиці. Але той тягар, який ліг зараз на нього, після виборів, коли найвищий відсоток, я кажу, не кількість, а відсоток. А це 40% населення України дорослого віддало йому голоси, це 73% голосуючих, але це 40% там з хвостиком населення. Це дуже велика відповідальність. І я теж підтримую своїх колег. Не треба жартувати, це країна, це найбільша країна в Європі, яка стоїть по центру Європи. Центр Європи географічно знаходиться в Україні. Це не жарти, це серйозна робота. І всі, хто тут приходять в студію, сидять у Верховній Раді, працюють чи не працюють, ходять чи не ходять, але повірте, ми всі живемо в цій країні і хочемо, щоб, принаймні, я так думаю, що всі, що тут в студії знаходяться, і ми хочемо, щоб наші діти і онуки хотіли тут жити. І ми все для цього робили, робимо і будемо робити. А отак всіх і давай наберемо з вулиці. Так зараз, вибачте, продавця в магазин знайти проблема. А ми хочемо знайти зараз і всіх нових народних депутатів, і всіх суддів. Ви знаєте, що у нас 2000 суддів не вистачає. На сьогоднішній день при всій тій судовій системі, яку ми лаємо, зараз 2000, уявіть собі, грубо говоря, на 25 областей, це по скільки? 10 суддів. О,
По 100 суддів на область не вистачає. Судді перевантажені, які працюють. Так ми не можемо суддів знайти. Знаємо, на які зарплати, знаємо, на які умови. А тут давайте весь політикум поміняємо і прийдуть всі ті, які взагалі не знають, як працює державна машина. Панове, але так чи інакше від рішення Верховної Ради залежить дата інаугурації новообраного президента. Верховна Рада саме це рішення має ухвалити вже цього тижня. Якщо на вчора було ще 4 зареєстровані проекти постанов, то на сьогодні вже 8 із різними датами інаугурації президента. З вашого дозволу, як регламентний комітет, щоб правильно русло пішла наша дискусія, вірніше інформація на по ту сторону екрану. Згідно законодавства, Конституції, регламенту, рішення про проведення урочистого засідання, наголошую, це не звичайне, це урочисте, це не позачергове, це урочисте окреме засідання, яке призначається рішенням Верховної Ради. Якщо Верховна Рада не призначає, призначає голова Верховної Ради. Позачергове засідання. Після чергових виборів, які зараз відбулися, термін до 30 днів з моменту оголошення. Позачергове, коли Порошенко обрали, там 5 днів. В цьому різниця. Угу. Деякі гарячі голови кажуть, от Порошенко на 5-й день, а тут ви тягнете. Да ні. Там закон 5 днів і приймає, приведе до присяги. Далі. Рішення. Понаписували проекти постанов. Це рішення можна прийняти без проєктів постанов. Це процесуальне рішення. Проведення урочистого засідання. Ну, це приймає Верховна Рада. Це міг Парубій сьогодні в 10 годин ранку сказати, ставлю на розгляд, на голосування питання про призначення урочистого засідання. А далі дивимося, якщо це вихідний день або не пленарний день, без проблем взагалі, якщо це, наприклад, п'ятниця чи там четвер, в день вишиванки. От уявляєте, в день вишиванки інаугурація президента. Весь зал у вишиванках. Красотіще. Всі прийшли б святкові, парадні. Тут президент приймає присягу, дають. Уявляєте, яке б на світовому рівні була б престиж України. Ні, треба ж було закон про мову добити, щоб все-таки Порошенко підписав, а потім давайте наговувати. Ми всі розуміємо, що якщо ми навіть завтра приймемо це рішення, так в четвер не встануть іноземні, я закінчую. А так у нас завтра на регламентному комітеті будуть розглядатися оці там 5, 6, 7. 8. Я не виключаю, що зараз там нареєстрували ще 15, всіх, хто хоче пропіаритись на тій темі з народних депутатів. Ми їх розглянемо, регламентний комітет. Вони всі будуть винесені до сесійної зали. Закони, все піде до сесійної зали, все рівно. Ставлю на голосування, 19 число, за. Є 226, далі не голосуємо. Нема, наступну ставлю. Отак воно буде. А з приводу 19 числа сам Зеленський, в принципі, хоче, щоб інаугурація відбулася, хоча вже і 17-го постанова взагалі з'явилася. В цьому проміжку, який можна тільки придумати. Слухаємо ваших колег, пане Юрію. Ну, от я тільки що читав сайт «Українська правда», на якому написано, що новообраний президент назвав народних депутатів шахраями. От, і це вже не перший крок, який робить новообраний президент. І я чітко розумію, що це є політтехнологічні ходи, які намагається використати Зеленський для того, щоб показати, от ви бачите, це старі народні депутати, це стара політична еліта, вони там зубами чіпляються за владу, вони хочуть відтягнути максимально дату інавгурації, бо вони бояться дострокових виборів Верховної Ради України, і на такому фоні він просто намагається оці речі використати, що абсолютно не відповідає дійсності, тому що якщо президент держави дбає про державу, то мені здається, він повинен шукати шляхи дотику між різними інститутами влади, тому що інститут президентства – це є один інститут влади, і інститут парламенту – це і інший інститут влади. І я вважаю, якщо ми говоримо про майбутнє України, то починати треба з діалогу, а не з взаємних звинувачень, з яких починає новообраний президент. Більше того, він їх адресує цілому інституту. Він їх адресує інституту парламенту. Причому головному Україні. У нас парламентсько-президентська. І я хочу сказати, що це, напевно, з одного боку, це політтехнологічний крок, з іншого боку, це відсутність досвіду, тому що це точно не сприятиме конструктивній... А от така відсутність діалогу, от, власне, що може стати наслідком, до чого може призвести? До дострокових виборів? Все ну, ж таки, я, чи я, діалогу я, немає? Я, наприклад, виступаю за те, моя особиста позиція, що чим швидше будуть проведені вибори в державі, тим держава від цього виграє, тому що... Тобто дострокові парламентські вибори? Так, тому що, і я навіть це питання буду озвучувати на фракції, тому що ми затягуємо і даємо можливість новообраному президенту, на жаль,
півроку ще спекулювати на темі того, що, бачите, депутати тримаються за свої крісла для того, щоб ще досидіти, посидіти і так далі. Я категоричний противник цього. Я абсолютно не тримаюся. Більше того, і я хоч завтра готовий йти на вибори, я працював 5 років. Якщо люди будуть вважати, оцінити так, так, ні, ні. Політика – це не все, чим повинна людина займатися в житті. Тому я вважаю, що чим швидше, це моя особиста позиція, будуть проведені дострокові парламентські вибори, тим краще буде для держави. Але поряд з тим, я вважаю, ту позицію, яку зайняв новообраний президент Зеленський по відношенню до цілого інституту в нашій державі, інституту парламенту, це є помилкова позиція, це позиція, яка може призвести дуже до серйозних конфліктів всередині країни. Пане Вікторе, що ви думаєте з цього приводу? Дивіться, дві репліки. Перше, ми маємо пам'ятати, що дійсно пан Зеленський, він абсолютно не посвячений в політичну реальність сучасної України. Мені здається, він не хоче сприймати її. Тому, коли Зеленську більшість громадян нашої держави підтримала як майбутнього президента, я відразу написав дуже просту репліку: чим пізніше він вступить на посаду, тим краще для нього і для держави в цілому. Поясню чому. Тому що перше, що це забезпечить його. От зараз ми стаємо от свідки цього процесу, про те, що, розумієте, чим пізніше буде різний вплив на нього команди. Ми бачимо, от спливає оці всі шурхватості, які стають очевидними для всіх, і якось країна і політикум, і суспільство підготується до нового президента. І він сам до цього підготується. Тому що от такі репліки, які він кидає в бік майбутніх його, вибачте, колег, а з ким йому працювати, як не з парламентом. Більшість, я вам впевнений, відсотків 30-40 сьогоднішнього складу парламенту буде в наступному скликанні. І це треба йому теж усвідомити. Тому без ілюзій. Більше, що якщо розпустять достроково, ніхто не змінить виборчої системи. Абсолютно правильно. А де розсадник політичної корупції? Мажоритарка. Так, пане Володимир Олександрович, ви хочете боротися з корупцією почати? З того, щоб залишити мажоритарку і привести в новий парламент 226 мажоритарників? Які засіють гречкою по коліна, я не маю нової свого колеги, я знаю, що там все чесно. Я закінчу цю. Розумієте, країна, незважаючи на війну, от я в 2014 році, коли повертався, я жив до цього в Італії, в Україну, мене була надія, що зовнішній ворог консолідує політикум, український політикум проти зовнішньої агресії. Тому що логіка речей була на користь цього процесу, і це підтверджували там досвід Хорватії, Вірменії, країни з Югославії. Ми єдина країна в європейському просторі, які не консолідувалися проти зовнішнього ворога. Ми продовжували політику, режим, я його називаю, війна всіх проти всіх. І, до речі, Петро Олексійович сьогодні пожинав плоди цієї політики. Він вів всі проти нього. Да, він вів війну проти, декларував війну проти зовнішнього ворога, маніпулюючи там, граючи в ігри, які йому нав'язала Російська Федерація в формі гібридної війни. Плюс він розв'язав війну там, грубо кажучи, проти тодішнього прем'єра Арсенія Петровича. Інше питання, які там були недоліки, не були, всіх вони є. Але це був факт, розумієте, від якого не можна відмовитись. Тому сьогодні Зеленський абсолютно шаблонно повторює ті помилки, з яких почав Петро Олексійович. Один в один, розумієте? А він так і сказав, іди моїм шляхом. Да. Тому задача сьогодні нас, політиків, відповідальних, які вболівають за країну, які стоять на державницьких позиціях, угомонити ці пориви, те, що я називаю, розумієте? Тому що я, наприклад, проти дострокових виборів в силу того, що коли, знову ж таки, вже в 16-17 для мене було очевидно, що буде новий президент, важливо стабільний переход від однієї форми, грубо кажучи, людей, команди до іншої. І тому, щоб не було цих якихось розбалансування, важливо, щоб був якийсь перехідний період і людина себе проявила. Розумієте, оцей люфт до жовтня місяця, нехай Зеленський займає посаду керівника адміністрації президента, так само, як для мене Порошенко призначив керівником адміністрації Бориса Ложкіна, я відразу написав, тепер зрозуміло, що країну чекає найближчих 5 років. Так само хай Зеленський призначить когось хоч керівником адміністрації президента. Ми ж тут в Україні всі один одного знаємо, у всіх є досвід, всі пройшли якийсь життєвий шлях. Я не думаю, що ця людина впаде з неба. Ми відразу скажемо, що країну чекає найближчих 5 років. Так чи інакше, пані Альона, з приводу дати інаугурації, все ж таки, Батьківщина на Погоджувальній Раді наголосила. Я просто закінчу про дату інаугурації. У нас вчора була фракція. Ми одноголосно прийняли рішення про голосування за дату інаугурації 28 травня. 28 травня, а ваша політична сила під час погоджувальної заявила, як можна швидше, хоче Зеленський 19-го, хай буде 19-го. Я тут насправді не погоджуюся з колегами, так, тому що
Ну, мені здається, що якраз той факт, що люди обрали його такою величезною кількістю, да, найбільше в історії України у нього було відсотків у другому турі, це й говорить про те, що, можливо, і старий політикум, і старі оці правила, вони людям, по-перше, не зрозумілі, по-друге, для людей вони не щирі. Тому що я пам'ятаю величезну кількість рішень цього парламенту, коаліції БПП та Народного фронту, коли, якщо треба було порушити регламент 18 разів, це було зроблено. Якщо треба було за один день змінити закон про те, що генеральний прокурор не може мати юридичної освіти і стати генеральним прокурором, надрукувати його за 2 години, не наступний день, а за 2 години, і призначити генерального прокурора без юридичної освіти, то це було зроблено за один день. Да? А коли немає політичної волі і немає політичного бажання, ми це бачили тисячі разів, то немає і голосів, і регламент згадують, і технічні якісь причини згадують, і от дата не та, і найгірша дата, і давайте іншу дату. І я думаю, що українці точно не дурні, вони за 4 роки бачили, що якщо потрібно, то голосують за 15 хвилин, і бюджет приймають вночі, і генерального прокурора призначають за один день, навіть швидше. Якщо не потрібно, ну дайте, я завершу, це моя особиста думка, це навіть не фракційна позиція. Якщо не потрібно, то мільярд інших причин. Тому я особисто готова голосувати за будь-яку дату. За завтра, за післязавтра, якщо пан Зеленський, якого обрали президентом, вважає, що йому не треба почесних гостей, і достатньо просто урочистого засідання. За 19 число, да, і я не бачу, наприклад, для себе особисто проблеми, що це день трауру, ну так і ми обираємо людину там не переможця Євробачення, да? А це просто буде, ну, якби день трауру і одночасно засідання, яке його приведе до присяги. Ось і все. Якщо це може бути інший день, 20, 21, 25, мені байдуже. Я лише вважаю, що ця Верховна Рада має показати, що вона здатна працювати з новообраним президентом, і вона здатна проводити легітимні рішення. Я, наприклад, підняла, мені було цікаво, я в політиці не так давно, я підняла інформацію, скільки пройшло днів з інаугурації інших президентів. Альона, нагадую, 4,5 роки. Дякую, я пам'ятаю це добре. Так, а чого ти людей дуриш, що не так давно? 4,5 роки. Леонід Кравчук, наприклад, отримав повноваження на 4-й день, Кучма на 9-й день, Кучма вдруге на 16-й день, Янукович на 14-й день, Петро Олексійович на 13-й день. Ну, це там приклад не дуже доречний, тут я погоджуюсь. Це після виборів. Це була інаугурація після виборів, так. Це після оголошення результатів треба рахувати. Тому що якщо ж після виборів суди пересуди, так там теж ні від кого не залежить. Дивіться, якщо у нас була б інаугурація 19-го, чого вже, я так розумію, не відбудеться, то це був 28-й день. Насправді, я думаю, що люди хочуть побачити Зеленського в дії, і вони мають на це право, і вони хочуть побачити, і я хочу побачити його перші рішення, його перші призначення. Бачили? 14 днів пройшло. Тому, після завершення вже. Тому Батьківщина насправді готова голосувати за будь-яку дату. Звісно, і я думаю, що будь-яку легітимну дату треба проголосувати. Слухайте, ну я не розумію. Оці всі, знаєте, казки про те, що давайте робити одне, а тут 73% населення проголосувало за пана Зеленського. 40, подобається він нам, не подобається. Окей, навіть 40. Ну скільки проголосувало за пана Ляшка, лідера вашої фракції? Ну ми ж маємо зважати на ці історії. Я, наприклад, хочу побачити президента в дії. 73% населення, не населення. У вас було запитання. Ті, хто прийшов свідомих, що прийшли на вибори. Я от навіть для своїх колег для Альони хочу задати запитання. Скажіть, будь ласка, яку ціль переслідував Зеленський, коли оприлюднював відеозвернення з вимогою призначити 19 числа? Ви вірите в те, що він щиро хотів на 19 число, і він думав, що такий формат відеозвернення, в якому він ультимативно, зневажливо ставиться до інституту Верховної Ради України, сприятиме тому, що 19 числа буде прийнято рішення? От яка реальна ціль була за цим відеозверненням? Дивіться, для мене не є табу критика пана Зеленського. Я сьогодні в Фейсбуці написала те, що я з цього приводу думаю. Насправді, пан Зеленський же брехунами назвав не вас, а він процитував пана Парубія, тому що пан Парубій публічно пообіцяв, що 14 числа сьогодні буде вирішене питання інаугурації. Да? Воно вирішено, не вирішено. Чи подобається мені так, як Зеленський комунікує зі мною, вами чи парламентом? Звичайно, ні. Але я про це буду говорити. Питання можливості вона вирішити буде це питання швидко. Що ми говоримо? Ну так ось все. Слухайте, мені оця вся історія з інаугурацією нагадує історію з стадіоном, розумієте? Коли пан Зеленський кинув цей заклик з інаугурації, і тут же... І всі повелися, це, розумієте, це абсурд. Ми втягуємо Україну в зону абсурдності. І постійно цей тренд, потім ми в якісь аналізи там займалися. Зараз ми займаємося інаугурацією. Це формальна взагалі річ.
Розумієте, призначимо того Зеленського, буде він цим. Нам зараз питання в тому, що 75% 73% громадян проголосувало за пана Зеленського. Так, да, але ці самі громадяни двічі обирали, двічі судимого Януковича президента. І потім вся країна, активна частина, розгрібала цю проблему. Зараз нам нема ніякого мудрого українського народу. Це міф, який створюють політики. Що ж тут не зрозуміло? Тому що якби мудрий український народ, він би двічі не обирав Чекайте, я закінчую. Повага до українського народу. Я з повагою ставлюсь до українського народу. Давайте закінчимо. Все. Розумієте, якщо ми відповідальна і чесна політична еліта, ми маємо речі називати своїми іменами. Тому що ми не в тій ситуації, коли ми будемо постійно спекулювати такими речами. Нам не потрібно втягувати в Україну в тренди безвідповідальності і моральної деградації, коли ми про інаугурацію говоримо про якісь важливу подію. Ми призначимо Зеленського, невже не зрозуміло. Нам, ми, як народні обранці, зацікавлені в тому, щоб в нас був здоровий державний функціонал. Все, крапка. Питання тільки в датах. Питання 2-3 неділі Зеленський буде президентом. Мене особисто, я вже сказав, які предостороги. Про те, що людина, а, непрофесійна, б, не бачимо команди, це ми не бачимо, бачимо поки що заяви, які ведуть до ескалації в країні. І до напруження, до речі. І не напруження. Ну, що це таке? Але, а як дата це змінить? Дайте вже моя черга. От колега почав говорити щодо розпуску, кому це вигідно, хто там що робить. А такий підтекст, скільки в нас в Верховній Раді є законопроєктів корисних, потрібних для України, які ми можемо ще прийняти, тому що або пройшли перше читання, або вони вже готові до розгляду. Власне, перше читання ухвалено законопроєкт по ТСК. Ні, не ухвалено. В першому читанні? Ні, не ухвалено. Чому? Не, то про зняття недоторканності ухвалювали вже, і вже є висновок Конституційного суду. По ТСК ухвалено було минулого пленарного тижня, в першому читанні. Ну, це те, що на минулому, це трохи не той законопроект, який про імпічмент. Але, якщо ми зараз візьмемо і розпустимо Раду, ну, ми, чи погодимося, хоча юридично це неможливо. Починати каденцію президентську з порушення Конституції? Ну, пробуйте. Як кажуть, прапор вам в руки. Але особисто я, як правник, як юрист, ну не можна починати доброї справи з порушення закону. А це є порушення закону. Нагадую, щоб розпустити парламент, треба, щоб не було коаліції. Але треба сказати, не суддю Вовку, сказати, що нема коаліції. А от там з трибуни кажуть, хлопці, коаліції немає. Все. Що далі? А далі дають 30 днів, щоб ми створили нову. І тільки після цього можна розпустити. Але щоб півроку ще не залишилось до... Ну, принаймні, щоб він зробив офіційну заяву з парламентської трибуни... Так уже неможливо. Уже неможливо. Це міг зробити Петро Олексійович у квітні місяці, сказати, що в парламенті немає коаліції. Пішло 30 днів. Інаугурації Зеленського, він каже, так, хлопці, коаліція є, немає, розпускаю парламент. Ото було по закону. Але цього не сталося. Тому юридично розпустити парламент неможливо. Це раз. Друге, наслідки розпуску. Політичне рішення, люди вимагають. Можна зробити, у нас так і бувало, знаємо, да? У нас і третій тур президентських виборів був, і все нормально, Ющенко переміг, і правив, і знаємо, чим закінчилось. Питання в тому, хочемо закон про імпічмент? А якщо розпустимо парламент, що почне? Про тимчасові слідчі комісії? Давай, подавай текст спочатку, реєструй, розглядай, висновки ГНЕУ, комітети, а там купа інших справ навалиться, а там треба генпрокурора, там треба уряд міняти, там треба розставляти людей, там до бюджетного процесу плавненько підійдемо до нового року і забудемо, що треба у нас ТСК, що закон про імпічмент обіцяли, що скасувати мажоритарку обіцяли. Так, Володимир Олександрович, вам шашечки чи їхати? Ви хочете зробити щось корисне для держави? Прийдіть і скажіть у парламенті після інаугурації, хлопці. А тут давайте попрацюємо. Я обіцяв і ви обіцяли. Ось мій невідкладний законопроект. Сподіваємося, можливо, він ще це зробить. Так ми ж бачимо, що не до того воно йде. Чому я є прихильником все ж таки дострокових парламентських виборів? Я з вами абсолютно погоджуюсь. Ви правильно говорите, якщо діяти і ті люди, які приймають і державотворення. Але ми чітко розуміємо і бачимо кроки, з яких почав Зеленський. Це кроки направлені на конфронтацію з парламентом для того, щоб показати суспільству, що це є стара еліта, я новий. І ця еліта, починаючи від інаугурації, закінчуючи, повірте, будуть штучно вводитись закони, які Верховна Рада не зможе прийняти. І буде показуватись, оце стара еліта, а це нова еліта. Розумієте? І буде робитися парламент центром гальмування
всіх процесів, от бачите, я є новообраний президент, оновлених процесів мені парламент не дозволяє. Це дозволить півроку Україну просто відкинути в прийнятті і кошмарити, відкинути в прийнятті рішень. Тому якщо ми люди, і ми відповідальні політики, ми повинні це дуже добре розуміти. Альтернативи, якщо ми дбаємо про державу, достроковим парламентським виборам немає. А отут велике питання, я вам скажу, хто на них переможе. Чому я це скажу? Тому що, пригадайте, ми мали практику Кучми, контрольованого ним парламенту. Чим закінчилось? Закінчилось Майданом. Ми мали Януковича, контрольованого ним парламентом. Чим закінчилось? Майданом. Навіть Петро Порошенко, який контролював парламент. Чим закінчилось? Фактично мирним Майданом, який зніс стару владу. Але ми говоримо, я говорю, просто констатую факти. Тому, якщо ми хочемо говорити про розвиток української держави, на моє глибоке переконання, президент повинен бути балансом трьох гілок влади, а парламент повинен бути противагою президента, якщо ми хочемо говорити про майбутній успіх нашої держави. Це з моєї точки зору. І я хочу сказати, не факт, що на парламентських виборах, от пригадайте минулі парламентські вибори, з одного боку виграє президентські вибори президент Порошенко, а парламентські вибори виграє Народний фронт з Яценюком. Тому, але за рахунок мажоритарників, найбільша фракція яка? Тобто, якщо ми говоримо про те, що альтернативи дострокових виборів немає, то все одно ж, якщо це дострокові вибори, це стара виборча система. Ми її не змінимо. Послухайте, виборча система, тому що нам задають питання, погана вона чи добра, не там шукають корінь проблеми. Тому що, коли говорять про підкуп виборців, то це не йде мова про виборчу систему, а це й мова про кримінальне правопорушення, на яке повинна реагувати Національна поліція, інші правоохоронні органи, яких ми вже створили там цілу купу. Це не питання до виборчої системи, це питання до зовсім інших норм вже діючого законодавства. А коли намагаються лікувати, вибачте, грип пігулками від поносу, ну то ви не вилікуєте грип. Тому така сама ситуація сьогодні, на жаль, відбувається, коли намагаються підімнути виборчу систему. Я вам скажу, чим закінчиться. Хочете, скажу вам? Закінчиться тим, що Рінат Ахметов буде контролювати опозиційний блок через закриту пропорційну систему. Ігор Коломойський буде контролювати партію «Слуга народу». Інший олігарх, там, Віктор Пінчук, буде контролювати молодих лібералів і ще там декілька олігархів, ще декілька політичних сил. От і все. От чим закінчиться зміна політичної системи. Тому що так, з мажоритарниками кажуть, що, є проблеми. Що, Петро Порошенко спішали? Я думаю, вони теж трошки пройдуть. Петро Порошенко той самий. Я ж не, його не списую, говорю про нього так само. Інше питання. Саме тому не треба проводити на дострокові вибори. Мажоритарники, повірте, управляти мажорника, я говорю сам про себе, неможливо. Їх можна переконати, я переконаний, мій колега також мажоритарщик, їх можна переконати там в рамках дискусії. Мажоритарник представляє свою територію. І хоч би мене скільки разів, наприклад, схиляли би голосувати за закон про російську, там про посилення російської мови, я б ніколи цього не, яке би рішення фракції не було. І в мене бувало там десь 35% голосувань, які я голосував не так, як голосувала фракція. Питання тому, що, до вас, можна? Будь ласка. А яка партія перемогла на парламентських виборах останніх? По якій системі? Народний фронт. Яка партія перемогла? Партія Народний фронт. Народний фронт. Так. Уявіть собі ситуацію, що всі мажоритарники, а мажоритарник не зобов'язаний входити до фракції, яка його там висувала. Так? Він може куди хоче піти. Уявіть собі ситуацію. Мажоритарники, от 200 мажоритарників, ну 205 мажоритарників, взяли і увійшли до фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Це виявлення народу на виборах? Чи ні? Це я вам про мажоритарну систему. Імовірність така існує? Існує. Далі. Всі мажоритарники, які обрались, а це 50% парламенту, беруть і не входять ні до якої фракції. Залишайте коаліція можлива? Ні. Що? Парламентська криза. Ідемо на вибори, гроші платників податків, знову викидаємо, вибачте, в помійну яму, знову обираємо тих же самих, тим же чином. Хлопці, мажоритарна складова – це неправильно, м'яко кажучи, треба на даному етапі її або повністю ліквідувати, щоб була пропорційна система і політичні партії, хай відповідають, інша справа щодо відкритих списків, там всіх рейтингів і таке інше, то вже довго можна розмовляти. Або ж зробити чисту мажоритарку, але
заборонити бігборди, бігморди, за підкуп, за будь-яке порушення, знімати з перегонів, іди до людей і доводь свою позицію. Тобто без політичної реклами виходить? Політична реклама має бути така, я прийшов, це ж буде округів вдвічі більше, тобто вони вдвічі менше, можна протоптати ніжками. От іди топчи. І як казав колись один великий реформатор, щоб дурь кожного була видна. От тоді є ймовірність, що розумні пройдуть парламент, а не багаті. Але це навряд чи станеться зараз. А от те, що мажоритарку треба зняти на наступних виборах, оце моє найглибше переконання. Я вам навів як мінімум два приклади, що може статися при залишенні мажоритарки на цих виборах. А якщо ми розпустимо парламент, у нас знову буде гречка по коліна. От дивіться, у нас сьогодні, якщо мої помічники проаналізували партійні списки, по яких вибрані сьогодні депутати. По списках 91% депутатів проживають в місті Києві. О. По партійних списках. Що означає мажоритарка, яку всі ганблять? Мажоритарка – це регіональне представництво, яке повинно кого? Бути. І в ці... Кількох виборців? Секундочку, дозвольте, я закінчу. Мова йде, що багато країн мають так званий двохпалатний парламент, який одна палата вибирається по партійних списках, інша палата вибирається згідно регіональних представництв. Так от, український парламент, хоча по суті своїм є однопалатним, но існуюча система в певній мірі вона характеризує український парламент як двохпалатний парламент, тому що з одного боку є політичне представництво загальненаціональне, і є друга половина парламенту, яка представлена регіонально. Я вам скажу, що я, наприклад, що два тижні, один тиждень робота в комітеті, але я переважно там 1-2 дні працюєш в комітеті, в основному працюєш на окрузі. Я провожу в себе на окрузі. І повірте, що будучи в Києві, розуміти, які проблеми хвилюють людей на місцях, дуже складно. Тому, завершуючи тему мажоритарки, я хочу сказати, не треба підмінювати поняття. Треба вносити зміни в кримінальний кодекс і жорстко карати будь-які прояви підкупу виборців. Наскільки я розумію, були зміни внесені в кримінальний кодекс. Але поряд з цим ми повинні зберегти регіональне представництво, щоб людина знала і бачила свого депутата. Одну цифру, скажіть, будь ласка, скільки за вас проголосували особисто в 18 тисяч голосів. 18 тисяч. А якщо 450 депутатів, 30 мільйонів голосуючих, так виходить 67 тисяч. Має бути людей, які представляє один кандидат. Вас скільки обрало? Я не розумію математики. Математика проста. Ви кажете, ви представники регіонів, народу України. 450 депутатів, якщо взяти 30 мільйонів, так це на одного депутата, один депутат представляє 66 тисяч людей. За вас скільки проголосувало? 18 тисяч. 18. Ви розумієте, що за вас ви представляєте на третину менше, ніж мали би представляти. Панове, а тепер давайте без індивідуалізму, без математики, пані Альона. Ні, насправді, дивіться, це цікава дискусія, але не про неї у мене трошки мова. Мені здається, що головне питання для людей, для мене, там, для моїх колег має бути, чи скористається Верховна Рада тим вікном можливостей, яке залишається. Чи це бо буде всі багато місяців. Говорили про це вікно можливостей. Да. Власне... Завжди за зміни влади, за зміни президента, за зміни уряду, це є або вікно можливостей, або от, тотальна дірка, да, така чорна. Тобто, нами всі говорили про це вікно можливостей, на сьогодні ухвалено лише в першому читанні закон по ТСК. Чи буде у нас два місяці до позачергових виборів, чи буде у нас там трошки менше, ніж півроку, да, тому що літо випадає, все одно у нас є вікно можливостей. На сьогодні, на жаль, скажіть мені, чому після 4-ї години дня ми не змогли прийняти ні одного закону, стояло як мінімум 4 дуже непогані законодавчі ініціативи, під них були голоси. Фізично депутатів не було в парламенті, БПП дало менше 50% голосів, Народний фронт дав трошки більше, Воля народу відродження дала майже 0% голосів, Опоблок дав 0, вони завжди не голосують. І ми не отримали нічого. Батьківщина дала повну більшість голосів за всі законодавчі ініціативи сьогодні. Давайте перевіримо. І радикали, і Самопоміч теж дали. Ні, ми 17 дали, а ви дали 9. Почекайте, чому після 4-ї години сьогодні у нас не було голосів на ті проекти, які вже були погоджені? Я думаю, що нам на сьогодні треба трошки... Коли ми говоримо про продовження децентралізації... Я думаю, що нам треба трошки згрупуватися, і нам треба трошки визначити, що у нас є ТСК, у нас є законопроект про імпічмент, який теж погоджений, якщо ми на це готові. Якщо ми готові змінити виборчу систему. Я, наприклад, готова голосувати за відміну мажоритарки на даному історичному етапі розвитку, хоча мені близькі ваші аргументи. Останнє голосування.
«Батьківщина» проголосувало два чоловіки. А як? Останнє голосування за один, ми... за один проти один. Ви звинувачуєш тому, що звинуватили... не ходять на роботу, так. А у колег, вас у фракції сидить дві людини колег, з 20. Дві людини з 20. Ну так не можна. Давайте, не можна. От дивіться так, закон про місцеве самоврядування, про службу в органах місцевого самоврядування. На жаль, «Батьківщина» маленька фракція, але половина Альона, наших не голосує. Половина та не ходить. Треба починати справи. Так і кажіть, себе треба починати. Ні, колега, мені дивна ця дискусія. Тобто, я дивіться, чи правильно, що мої колеги сьогодні не були? Звичайно, ні. Я була весь день і голосувала весь день. І я прошу так само, щоб ваші колеги були і голосували. Якщо ми погоджуємося, я в українському парламентаризмі з далекого там якогось 95-го року ще студентом сюди прийшов. Дивіться, ключова проблема українського парламентаризму, вона практично незмінна щодо конструктиву. Це те, що всі більшість законодавчих актів, які ми вносимо, це акти, які вносять депутати. Це колосальна проблема. І ми, на жаль, цей тренд він кожен рік погіршується. Чому? Тому що збільшується кількість нормативних актів, які вносять депутати. А класична форма парламентсько-президентської країни – це коли парламент створює уряд, уряд набирає професіонали, які формують законодавчу бочу і зшивають те, що називається законодавче поле країни. Тому кожен законодавчий акт, який вноситься парламентом, це насправді, вибачте, але підступна невелика проблема для нашої вже держави, як мінімум. Тому що ми приймаємо на планеті Земля саме більше законодавчих актів, а в результаті ми розбалансовуємо систему в цілому державного управління. Тому, виходячи з того, от ми зараз дискутуємо, там хтось голосував, та не про це потрібно дискутувати. Потрібно створювати, знову ж таки, іншу політичну культуру ефективності. Якщо ми говоримо, що там нас депутати погано, ну, вибачте, там відвідують, значить, система державного управління, треба, щоб підлаштовувалась під цю систему, а не там, знаєте, ми будемо питати ілюзії, що Зеленський прийде і набере нових парламентарів. Ну, наша економічна система не змінюється держави, а вона, економіка формує соціум. Соціум формує політичну еліту. Політична еліта формує політичні тренди. Все, ми в цьому кругу бігаємо. І так 20 років підряд. Тому для нас важливо про те, що каже Юра, тобто поєднання, потрібно виборчу систему таким чином будувати, щоб вона забезпечила дві простих штуки. Перше, формувала професійний кадровий склад вищого законодавчого органу, забезпечувати соціальні ліфти з місцевим представництвом. Все. Чи це буде мажоритарка, чи це буде відкрити списки? Що? Двопалатний парламент. Можливо, але нам потрібно думати одначе. Ми видьовуємо якусь проблему. Ми говоримо за те, щоб швидко зробити зміни і почати розвиток країни. Чи давайте ми поговоримо про те, що щоб добре було, щоб двопалатний парламент. Це правильно. Що треба робити? Міняти Конституцію. Розказати по строку, скільки це в найкращому випадку. Це рік. Але мінімум. Стосовно виборчого кодексу, 4,5 тисячі поправок. А ми в першому читанні його... Хвилиночку. У нас були по 3 тисячі поправок і приймали за один день. Було? Умовний закон 2 місяці приймали. Прийшов голова Верховної Ради, каже, хто не підтримує своїх поправок, не будемо... Все. А хто підтримує, добре, тому дали слово, на тобі. І таке ж було. Питання в тому, що ми беремо, ви зараз посилаєтесь на досвід розгляду закону про мови, але це було політичне питання. І там політично піарилися як одні, так і інші. Мені вам нагадати, а виборчий закон? Мені нагадати, чи саме згадаєте, як у парламент прийшла представник президента, який нібито дуже хотів, щоб проголосувала до виборів закон, Ірина Луценко, і брала слово по своїх поправках, які були враховані, щоб тільки затягнути час. Пам'ятаємо? Пам'ятаємо. Тому не треба сказати, що там 2000 поправок, 2 місяці, в цьому 4 тисячі, буде 4 місяці. Да ні, його можна прийняти дуже швидко. Виборчий кодекс. І по цьому новому виборчому кодексу провести нові вибори. Без тих мажоритарок, без цієї корупції. Там нормально все можна дописати, навіть враховуючи те, що велика кількість поправок. І там дописали, там люди працювали. І розумні, грамотні люди, фахівці. Можна це зробити? Ні, давайте розпустимо парламент. Нащо його робити? Ну, хай буде мажоритарка. Так чи інакше, ми вже згадали про це вікно можливостей. Власне, які можливі законопроекти будуть проголосовані, можуть бути проголосовані найближчим часом, ті законопроекти, які об'єднають парламент. Про виборчі законодавства нас згадали. Тут сидять люди, які не причетні. Закони приймаєте ви, народні ми депутати. Ми розглядаємо і приймаємо закони. Хто формує порядок денний, нагадайте мені. Не голова Верховної Ради? На завтра подивіться на сайті Верховної Ради, є порядок денний? Нема. На четвер з'явиться ввечері годину 12, хоча до цього там тижневий друкують. За регламентом, ну, принаймні на Погоджувальній Раді визначається цей порядок денний на тиждень і на кожен день. Ви канал Рада. Кожного разу транслюєте Погоджувальну Раду. Так. Скажіть мені, будь ласка, хоч раз було на Погоджувальній Раді
Сьогодні на порядок, на тижневий порядок денний вносимо законопроекти. Там раз, два, три, чотири, п'ять. Голосуємо. Хто за те? Підняли руки, погоджувальна рада прийняла рішення розглядати ці законопроекти. Ні, там поговорили, розказали, хто що хоче, хто на які проекти звертає увагу, і розійшлись. Чи погоджувальна рада ви бачили, щоб хоч раз Парубій ставив на голосування і приймали рішення, які проекти внести завтра, які післязавтра, які в четвер? А хоч на погоджувальній раді мають саме бути така процедура? Якщо погоджувальна рада приймає рішення, так рішення колегіальний орган приймає шляхом голосування. Цього ніколи не робиться. І ніхто не знає після погоджувальної ради, які законопроекти з'являться в вівторок, в середу чи четвер. Хоча до цього там публікується приблизний порядок, щоб було про що поговорити на погоджувальній раді. Ну, як правило, говорить не про законопроекти. Про законопроекти говорить або голови комітетів, які після голів фракцій отримують слово, або окремі народні депутати, які приходять і відстоюють все-таки позицію по своїх законопроектах. Ми ж всі це бачимо? Бачимо. Знаємо, показуємо, показуємо. Чому людям не кажемо, дивіться, знову пройшла погоджувальна рада і знову не прийняла рішення щодо порядку денного. А ось стосовно ухвалених рішень, як можна критикувати роботу і погоджувальної ради, і парламенту, і депутати не ходять на роботу, і Парубій винен, бо він формує порядок денний, а потім казати, що Зеленський не має права цей парламент ображати. Ну тут так не буває. Тут, колеги, або ми маємо зараз 2, 3, 4, 5 місяців зібратися і зробити там 5 законопроєктів, які ми не змогли прийняти, бо не було політичної волі 24 роки. Але зробити це зараз, да, і завершити нашу каденцію красиво, правильно, і потім отримати підтримку від людей. Ну, або ми не можемо казати, що Зеленський такий собі не такий. Коротке питання. Уже немає запитань, бо ми чуємо музику. Як ви плануєте зібрати Верховну Раду 226, коли із своїх 20 народних депутатів Батьківщини ви сьогодні не могли 9 привезти на роботу? Слухайте, ну це неправда. У нас на сьогодні за законопроект, наприклад, про заборону античучуновий. Слухайте, вас неможливо перекричати. Чоловіки чомусь вважають, що чим голосніше він кричить, чим краще. У нас сьогодні класний приклад. Антитютюновий елементарний законопроект. Батьківщина дає повну більшість, там до 65%. Самопоміч дає повну більшість, всі інші менше 50%. Панове, змушена перекричати вас я, оскільки ефір наш завершений. Я вам дякую за цікаву розмову. Дякую глядачам, що цю годину були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і будете знати набагато більше цікавого.